Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 березня орієнтовно склали. Особового складу – близько 16,5 тисяч осіб, танків – 582 одиниці, бойових броньованих машин – 1664, артилерійських систем – 294 одиниці, РСЗВ – 93, засоби ППО – 52, літаків – 121, гелікоптерів – 127, автомобільної техніки – 1144, кораблікатори – 7, цистерни з ПММ – 70, Десят БПЛА оперативно-тактичного рівня 56, Спеціальна техніка 21. Пускові установки ОТРК ТРК 4 дані уточнюються. Підрахунок ускладнюється високої інтенсивністю бойових дій. Разом переможемо.